Разом з сім'єю до зоопарку з Херсона приїхала Ганна Каляка. Говорить, інформацію про народження едипового тамарину побачила на сайті зоопарку. Вирішила приїхати подивитися на дитинча. Спочатку не знайшли його, шукали там, де всі примати. Спитали, сказали, що тут він знаходиться. Незвичайний, так, розміром незвичайний, можливо, такий, не такий, як всі примати. Може цим. Звичайно, коли хтось народжується, це завжди цікаво. Щось якесь, як міні-свято в зоопарку, можна так сказати. Малюк народився в пари едипових тамаринів Зефіра та Джоани. Їх до зоопарку привезли 3 роки тому з біонтераріум-центру, що в Києві. Едиповий тамарин – це південноамериканська фауна. Це рідкісний вид. Всього тамаринів багато видів. Близько 20 видів. Раніше рідко їх можна було зустріти у зоопарках. Зараз вони починають з'являтися у колекціях. У нас один із найяскравіших представників тамаринових – едипов тамарин. Вони всеїдні. Більша частина раціону – тваринні корми, комахи. Вони примхливі до температури. Взимку у них температура не має бути нижче 20 градусів. Необхідного режиму вологості треба дотримуватися. Кличку тварині ще не обрали. Не зовсім чітко, ми навіть впевнені в його полі. Ми поки навіть не впевнені в його статі. Щоб роздивитися стать дитини у такому віці, треба взяти його у руки. Ми цього поки не робили. Він дикий. До людей він не йде. Треба вловити момент і роздивитися стать. Раніше у іншої пари едипових тамаринів народжувалися малюки, але вони не виживали. До цього у нас були спроби розмноження тамаринів. На жаль, потомство не виживало. Це поки єдине дитинча, яке благополучно зростає. Йому зараз 4 місяці. Поки тварина знаходитиметься в Миколаївському зоопарку. За словами провідного наукового співробітника зоопарку Віктора Дяконова, коли малюк підросте, його можуть передати до іншого зоопарку за програмою збереження та розмноження тварин. Це дуже рідкісні тварини. Вони знаходяться на межі зникнення у місцях проживання. Живуть вони на невеликій території у Колумбії. Зараз там активно вирубують ліси. І від цього страждають багато тварин. Це один із представників виду, який постраждав. У природі вид знаходиться на межі зникнення. Зоопарки – це єдине місце, де можна збільшити популяцію цього виду тварин. Вікторія Андрушків, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.